ще кілька років тому літня пора вважалася мертвою в інформаційному плані. Але зараз, що не тиждень, то низка кричущих подій. З випуску ви дізнаєтесь, чому на Миколаївщині розірвався міномет, як атошні гроші врятували бійця у Авдіївці, хто окрім США допомагає українській армії, де у світі найбільша терористична загроза, та хто створив найбільший літак-амфібію. Найпесимістичніші прогнози експертів справдилися, і терористи Ісламської держави почали активно діяти у Європі. Лише за ці кілька днів неспокійно у Німеччині, Франції, Швеції. Але найбільшою терористична загроза залишається у Сполучених Штатах. Тож, які спецпідрозділи стоять на захисті американської мрії, дивіться далі. Перший оперативний полк спеціального призначення сухопутних військ США «Дельта», створений під назвою «Blue Lights» 21 листопада 1977 року на кшталт британський SAS, наприкінці 80-х переформований на «Дельта Форс», перша операція якої у Тегерані провалилася через складний план. Завдання спецпідрозділу полягає у протидії тероризму, національним втручанням, а також придушенні народних повстань тощо. Чисельність особового складу до 1000 військовослужбовців. Це чоловіки віком від 21 року. Мінімум із двохрічним армійським стажем та високими балами за тест із військово-професійної підготовки. Після співбесіди та стандартних фізичних тестів кандидат у дельтівці має пройти серію завдань із орієнтування вдень та вночі на відстані 64 кілометри з 20 кілограмами за плечима. Після обрання оператором дельти вояк проходить 6-місячний тренувальний курс. Бійці «Дельти» частіше носять цивільний одяг, а якщо і одягають камуфляж, то без знаків розпізнавання. Бойова морська особлива група швидкого реагування – окрема частина американських військово-морських сил, заснована як 6-й загін бойових плавців або SEAL Team 6 після провальної операції «Дельта Форс» у Тегерані. 1987 року загін перейменували на окремий військово-дослідницький полк. 2010-му йому присвоєно нову засекречену назву. Основні підрозділи знаходяться у містах Норфолк та Вірджинія-Біч. Складається з 6 офіцерських ескадронів. Щедрий бюджет дозволяє морським котикам закуповувати новітні і навіть експериментальні та несерійні зразки озброєння. Завданнями підрозділу є ведення оперативної та стратегічної розвідки на морі та у прибережній смузі, проведення спеціальних розвідувально-диверсійних заходів, боротьба з тероризмом та морським піратством. Може залучатись до сухопутних операцій. Особливістю флотського антитерористичного спецназу «ФАСТ» є готовність до швидкого розгортання у будь-який час у будь-якій частині світу, де необхідний високий рівень безпеки для уряду США. До підрозділу, що створили 1987 року, входять бійці військово-морських сил, які пройшли спецпідготовку та досконало володіють стрілецькою зброєю. Вони брали активну участь у операціях в Панамі, Бахрейні, Ліберії, Сомалі, Кенії, Гаїті, Лівії тощо. Бійці «ФАСТ» озброєні гвинтівками М4 різних модифікацій, але на тренуваннях можуть застосовувати пейнтбольні маркери. У їх арсеналі також є пістолети Берета М9А1, дробовики Ремінгтон 870 та Бенелі М10-14, кулемети М240Б та Брайнінг М2, 40-мм гранатомети М203 та МК19, найсучасніша оптика і тепловізори. Чисельність загону – 5000 спеців. Елітний антитерористичний спецпідрозділ Федерального бюро розслідувань Hostage Rescue Team був заснований 1982 року. До його створення у 70-х підштовхнула демонстрація можливостей підрозділу «Дельта». За зразок також взяли британський SAS – штаб-квартира антитерористів ФБР, розташована у Кантіко, штат Віргінія. Спочатку Hostage Rescue Team нараховувала 50 бійців, а з часом збільшилась до 90. Найчастіше підрозділ діє як федеральний загін СВЕТ під час рейдів, обшуків, арештів, порятунків, заручників, масштабних контртерористичних операцій та ситуацій, пов'язаних із ядерною загрозою. Відбирають у спецпідрозділ раз на рік. Для цього треба пройти співбесіду, психологічне тестування, фізичну підготовку, медкомісію, спортивний розряд з будь-якого виду багатоборств обов'язковий. Бійці HRT носять зелену уніформу з написом FBI спереду або ззаду. Спеціальні бойові підрозділи Special Weapons and Tactics Teams є у кожному з 56 регіональних відділів ФБР. Це краще оснащення, аналог поліцейських груп СВЕТ. За потреби залучається до масштабних операцій в сусідніх штатах. Існує 9 розширених груп, які можуть працювати спільно з іншими спецпідрозділами на кшталт Hostage Rescue Team. Займаються затриманням чи знищенням терористів, звільненням заручників, відстеженням втікачів, охороною ВІПів, штурмом будівель, а також відвертають теракти і упереджають застосування ядерної, хімічної, біологічної зброї.
Підготовка свет майже нічим не відрізняється від їхніх колег з HRT, які роблять акцент на звільнення заручників. Вони носять різний за кольором однострій, залежно від штату. Рада національної безпеки та оборони України вже почала готувати бюджет для силовиків на наступний рік. Він має відповідати рівню 5% від ВВП та значною мірою витрачатись на сучасну зброю. Грошове забезпечення військових повинно збільшитись із урахуванням інфляції. Цим починаємо інформаційний блок. Меморандум про модернізацію українських літаків було підписано між держпідприємством «Антонов» та американською корпорацією General Electric. Літаки Ан-124, 148, 158, а також новий Ан-178 отримують сучасну авіоніку від канадської компанії. Ан-132 комплектуватимуть новою версією турбогвинтового двигуна. Порівняно з 2014 роком прибуток одного з найбільших підприємств ракетно-космічної галузі України «Хартрон» у 2015-му скоротився на 37%, а це 1,3 мільйона гривень. Контрольний пакет акцій підприємства належить Державному космічному агентству. Окрім ракетно-космічної галузі, «Хартрон» працює у сфері енергетики та залізничного транспорту. Представники Збройних сил Таїланду здійснили чергову прийомку партії танків «Оплот-Т». Спочатку бойові машини пройшли перевірку на стендах, потім на полігоні, на черзі відправка замовнику. Водночас Львівський бронетанковий завод передав Міністерству оборони України партію з трьох відновлених ремонтно-евакуаційних машин «БРЕМ-1». Нагадаємо, нещодавно Київський бронетанковий завод відвантажив Таїланду партію «БТР-3». Днями в промзоні Авдіївки життя українського військовослужбовця врятувало грошове забезпечення. Ворожа куля зі снайперської гвинтівки Драгунова влучила в кишеню, де була пачка купюр та зарплатна пластикова картка. Боєприпас пробив їх та застряг у м'якій тканині. Якби не атошні гроші, наслідки були б більш серйозними. Столична компанія розробила бронежилет для собак К9. Захисне спорядження рятує від куль з пістолета Макарова, автоматичного пістолета Стічкіна, а також від мисливського дробу. Бронежилет спроєктовано так, щоб швидко його вдягати та в разі необхідності переносити чотирилапого. Він дешевший за іноземні аналоги та важить 1,1 кілограма. На Миколаївщині від розриву міномету загинув військовослужбовець, а ще 10 поранено. Причиною називають порушення правил поводження зі зброєю. Під час утилізації ракет на Сумщині стався вибух. В результаті загинуло троє співробітників, один з яких – співробітник НАТО. У Хмельницькому та Азербайджанському військових заводах мали місце вибухи. Тайванські ЗМІ повідомили про катастрофу китайського палубного винищувача J-15. В Ємені впав ударний вертоліт ВПС Саудівської Аравії. Двоє пілотів розбилися. А бойовики повідомили про те, що збили сирійський винищувач провінції Хама. Перший бойовий літак F-35I «Адір» для Ізраїлю успішно пройшов льотні випробування в США. Міністерство оборони Індії відмінило тендер на закупку 6 літаків-заправників для власних ВПС. У Китаї відбулась викидка найбільшого у світі літака-амфібії AG-600, а Франція повернула у стрій літак «Норалац 2501», який був на зберіганні 60 років. Агентство з оборонних закупівель Німеччини уклало угоду з ізраїльським концерном «Авіаційна промисловість» про оренду трьох безпілотників «Херон-1». Їх залучать до розвідувальних місій у Малі, де голландці замінять миротворців Бундесверу. Сума договору строком до лютого 2018 року складає 100 мільйонів доларів. Китайська корпорація «Норінко» закінчила розробку нової гаубиці AH-4 калібром 155 мм. Дальність її стрільби – 25 кілометрів. Час розгортання – до 3 хвилин. А сухопутні війська Індії отримали перші три причіпні гаубиці «Тхануш». Контракт на закупку 410 одиниць підписали ще у 1987 році. Минулого тижня на воду спустили малий патрульний корабель «Фоуладо» для ВМС Сенегалу. Військовий флот Марокко отримав малий десантний корабель «Сіді Іфні» французького виробництва. А суд Сан-Франциско заборонив військовим морякам США використовувати низькочастотний сонар «Суртас» у мирний час. Система з пошуку підводних човнів ворога дезорієнтує морських тварин та змушує викидатися на берег. У середу, 27 липня, прибув черговий вантаж міжнародної технічної допомоги від США. Зокрема, безпілотних авіаційних комплексів RQ-11B аналог Raven System на 12 мільйонів доларів. Білий Дім є лідером щодо підтримки української армії, але не єдиним. Юрій Стоянський знає, хто ще активно допомагав нам з початку АТО на Донбасі.
Першими на допомогу прийшли Великобританія, США, Канада, Франція. Вони почали передавати зимову форму одягу, бронежилети, медичне майно і усе найбільш необхідне. У 2015 році до масштабних гуманітарних поставок приєдналися Польща та Австралія. Згодом майже всі країни Європейського Союзу і Китай. Після ескалації конфлікту з боку Росії в серпні 2014 року характер допомоги змінився і в Україну почали поставляти нелетальне озброєння. Обсяг допомоги Україні від країн-союзників становить понад 300 мільйонів доларів. Запроваджені трастові фонди в УЕЛСі. Яким чином вони дають свою результативність? Я почав про це говорити на прикладі трастового фонду по медицині. Є 5 медичних установ, які отримують конкретне медичне обладнання. Укладені конкретні проекти, існують конкретні списки, і ці установи отримують те, що потрібно. Якщо говорити про пряму допомогу, то США направили до України багатодіапазонні радіостанції, обладнання розмінування, контрбатарейні РЛС Anti-PQ-36, малі човни серії Seaforce 730 та Seaforce 11M компанії Willard. Також американці передали Збройним силам України мобільний польовий шпиталь, генератори, обігрівачі для приміщень, водолазне спорядження, обладнання для повітряних сил на загальну суму близько 8 мільйонів доларів, бронеавтомобілі Хамві, запчастини до них, радіостанції Harris Falcon 2 та прилади нічного бачення. Ми отримали допомогу від Сполучених Штатів, від керівництва Канади, від керівництва Великої Британії, отримали нічні наблюдательні прилади. Ну, практично всі прилади там йдуть 2+. В першу чергу були забезпечені підрозділи спеціального призначення, підрозділи аеромобільних військ, і за рішенням начальника Генерального штабу були створені спеціальні підрозділи для роботи вночі. Від уряду Канади до України надійшло 9 роботизованих систем «Талан», 3D-міношукачі та спеціальні костюми для розмінування. 3 мільйони доларів канадських. Тут йдеться про костюми захисні для розмінування, роботи, які дозволяють на віддалі керувати процесом розмінування. Від Канади Збройні сили України отримали унікальний мобільний шпиталь, наметовий комплекс, обладнаний фільтрами для очищення води та кондиціонерами. Бійці АТО добре запам'ятали військовий однострій та чоботи від дружнього канадського війська. В липні 2014-го уряд цієї країни запропонував Україні 20 винищувачів F-18 і 10 фахівців для навчання українських пілотів і обслуговування літаків. Через брак коштів Україна змушена була відмовитись і пропозицію відклали на перспективу. Это правда. Мы не в состоянии себе позволить такие самолеты. Не сможем оплачивать их обслуживание, не сможем их заряжать, не сможем поддерживать. А кто на них летать будет? А где у нас есть комплексы сопровождения самолетов? А диспетчеры? А РЭП и ПВО? Сейчас начинать надо с трусов и носков, с формы, с палаток и спальников, с колесной техники. Польща здійснювала масштабні постачання речового майна військового призначення та продуктів харчування тривалого зберігання. Австралія передала українським воїнам близько 130 тисяч одиниць одягу і зимового обмундирування. Від Великобританії надходило медобладнання та велика партія сучасних аптечок, зимова форма і спальні мішки, шоломи і бронежилети, тепловізори і GPS-навігатори, пальне тощо. Дороге медичне обладнання та медикаменти надійшли від Китаю. Словаччина поставила Україні електрогенератор, освітлювальні комплекси, пластиковий посуд, спальні мішки, речове майно та широкий спектр медобладнання. Туреччина – речове майно. Норвегія – сухі пайки. Нідерланди – електрогенератори, ковдри. Іспанія, Латвія, Литва, Франція, Голландія – бронежилети, шоломи та інше спорядження. За даними Міністерства оборони України, від початку антитерористичної операції значна допомога нашій армії надійшла від 11 держав. Найактивнішими та найщедрішими були і залишаються Сполучені Штати Америки. Також у п'ятірку входять Канада, сусідня Польща, Австралія та Великобританія. Допомога Китаю склала майже 3,5 мільйонів доларів. Словаччини та Туреччини – близько мільйона. Замикають список Норвегія, Франція та Нідерланди. Україна впродовж 2,5 років отримує від урядів розвинених країн виключно засоби захисту. Про постачання летальної зброї можна не сподіватись. Це акцентувалося учасниками конференції, що пройшла в Києві, за підсумками Варшавського саміту. Нам потрібно йти шляхом не просити зброю, а її створювати, то ми передусім маємо забезпечити умови тут,
щоб у нас була оборонна промисловість готова до цього, щоб були прийняті відповідні закони, щоб у нас не в ручному режимі управлявся оборонно-промисловий сектор, а це було передано в виконавчу владу. Допомогти у повній мірі Україна може собі лише сама. На цьому наполягають експерти. На це натякає і допомога від української діаспори за кордоном, яка за минулий рік склала понад 100 мільйонів доларів. Адже гуртом і Путіна легше бити. На сьогодні це все. Нагадаю, у вівторок, 2 серпня, відзначаємо День високомобільних десантних військ. Тож привітайте героїчних співвітчизників. Побачимось.